Buongiorno, рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Benvenuti nel mio canale YouTube. Мене звати Лілі, і разом зі мною ви навчитеся італійської прекрасної солов'їної, такої ж як української мови, у найкоротші сроки. Залишимо граматику трошки на боці, тому що ми будемо концентруватися на фонетиці і працювати над вимовою. Але Лілія, в мене немає часу вчити ще одну мову. Це ж потрібно як мінімум годину в день сидіти, зубрити, робити домашнє завдання. Ні, ви зможете прослуховувати мої відео в будь-який момент. Коли прибираєте, коли йдете забирати ваших дітей із садочку чи зі школи, коли гуляєте, вам лише залишається підключати ваш смартфон до навушників і слухати всі мої відео фоном. Слухати і повторяти кожне слово, кожну фразу повторяти за мною. І вже незамітно в кінці дня ви будете знати як мінімум 10 класних фраз. А на наступний день цілих 20. А через тиждень ви вже майже італіано. Ну що ж, не будемо гаяти часу і починаємо наш перший урок прямо зараз. Почнемо з простих слів. Io. Io в італійській мові означає я. Io. Я. Ту. Ту. Ти. Ту. Ти. Як бачите, в італійській мові багато букв читаються так, як пишуться. Ось. Тому нам вивчити італійську мову буде дуже-дуже просто. Йдемо далі. Третє слово в нас – mangiare. Mangiare в італійській мові означає їсти. Так, пишемо. Їсти. Mangiare – їсти. Але чому я підкреслила останні літери are, ви мене спитаєте. Тому що більшість дієслів в італійській мові закінчуються на are, ere, ire, як ми тут бачимо, are, ere, ire. Mangiare – їсти. І щоб сказати «я їм» першій особі однини, ми викидаємо закінчення are і заміняємо його з буквою о. Пишемо букву О і получається манджо. Іо манджо. Іо манджо. Я їм. Так, пишемо. Я їм. Іо манджо. Наступне слово в нас suonare. Suonare буде дзвонити. Дзвонити в двері або дзвонити, сунари il телефоно, дзвонить телефон. Або може перекластися як і грати на інструменті. Suonare lo strumento. Suonare lo strumento. Тому ми перекладемо як і грати, грати і грати. Або дзвонити. Так, де тут наші буквочки? Дзвонити. Дзвонити в дзвін в двері, так? Від слова suono, дзвін. Окей. Suonare. І щоб сказати «я іграю на інструменті», що ми зробимо? Правильно. Відкинемо наше закінчення «are». І що в нас вийде? Suono. Suono. Io suono. Io suono. Я іграю. Io suono. Але зауважу, що в італійській мові усе іменник io або tu на початку фрази відкидається. І достатньо лише нам сказати suono або mangio, тому що і так зрозуміло, що це відноситься до мене. Я. Io suono. Io mangio. Можна просто сказати mangio. Suono. Їм. Граю. Йдемо далі. Балларе. Балларе. Танцювати. Як ми скажемо «я танцюю»? Іо. Балло. Молодці. Ми відкинули «аре», замінили буквою «о», получилось «балло». Балларе. Танцювати. Балло. Io ballo, я танцюю. Molto.
Molto. Molto у нас буде багато. Багато. Mio. Mio. Mi. Mia. Mia. Moja. Mio. Mia. Mi. Moja. Tuo. Tvi. Tua. Tvoja. Tuo. Tua. Tvi. Tvoja. Piace. Piace. Podobається. Подобається. П'яче. Подобається. Коза. Що? Коза. Що? Come? Як? Так, я бачу, я тут пропустила балари, так? Давайте допишемо. Танцювати. Танцювати. Балари, танцювати. І балу, я танцюю. Ну що ж, а тепер давайте з цих слів попробуємо зробити деякі фрази. Найголовніші, найперші, які ви вже, напевно, що так і знаєте. Як тільки когось зустрічаємо, бачимо, що ми робимо? Вітаємося. Чао! Чао! Come ti chiami? Come ti chiami? Як тебе звати? Come, як? Ti chiami? Тебе звати. Пишемо. Як тебе звати? Зауважте, що в італійській мові CH, СН, CH на англійській, як хочете, не читається як Ч, а як К. Тому у нас не Чіамі, а К'ямі. Так? Це дуже важливо, багато помиляються в тому, досить часто. І читають як Чіамі. Італійці не розуміють, звичайно, тому давайте не будемо припускати ці помилки і вже з першого уроку будемо розмовляти правильно. Тому що моя задача навчити вас правильно вимовляти італійські слова. Чао! Come ti chiami? Привіт! Як тебе звати? Чао! Mi chiamo Lilia. Mi chiamo Lilia. Мене звати Лілія. Mi chiamo Maria. Mi chiamo Roberto. І так далі. І запитуємо. E tu? A tebe? A te? Come ti chiami? A tebe jak zvati? E tu? Come ti chiami? A tebe jak zvati? I my відповідаємо. Mi chiamo Fabio. Mene zvate Fabio. E tu? Come ti chiami? A tebe jak zvate? E tu? Come ti chiami? Mi chiamo Fabio. Mene zvate Fabio. Ви почуєте у відповідь. Piacere. Piacere. В перекладі це звучить як приємно. Приємно. Piacere. Це щоб сказати приємно познайомитись, так? І щоб не використовувати багато слів, великі речення, ми просто говоримо piacere. Приємно. Або ж piacere di conoscerti. Piacere di conoscerti. Приємно з тобою познайомитись. Перечитаємо ще раз. Ciao. Come ti chiami? Привіт.
Як тебе звати? Чао! Mi chiamo Lilia. Привіт! Мене звати Лілія. E tu? Come ti chiami? A tebe? Як звати? Mi chiamo Fabio. Мене звати Фабіо. Piacere. Приємно. Piacere di conoscerti. Приємно з тобою познайомитись. На що ми можемо відповісти? Piacere mio. Перекладається як «Це мені приємно». Йдемо далі. Come va? Come va? Як ти? Як справи? Так? Перекладаємо як. Як справи? Bene. У відповідь ми говоримо bene. Добре. Bene. Come va? Як справи? Добре. Bene. Добре. Va bene. Все добре. Все добре. Va tutto bene. Все добре. Tutto все. Va від слова andare іти. Як справи йдуть? Мої справи йдуть добре. Ось. Перекладається va tutto bene. Все добре. Аналогічно. Аналогічна фраза. Тому у нас є кілька варіантів спитатися. Як справи? І відповісти, що все добре. Come va? Va bene. Va tutto bene. Ще один варіант. Va abbastanza bene. Abbastanza bene. Va abbastanza bene. Перекладається як все достатньо добре. Все досить добре. Все досить добре. Va abbastanza bene. Все досить добре. Ще один варіант, як відповісти. Non mi lamento. Я не жаліюсь. Non mi lamento. Я не жаліюсь. Бачите? Замітьте. Lamento. Так? Ми відкинули закінчення are. Від слова lamentare. Жалітись. Так? Ми відкинули закінчення are. І в нас вийшло lamento. Я жаліюсь. Non mi lamento. Я не жаліюсь. Mi lamento. Я жаліюсь. Non mi lamento, я не жаліюсь. Замітьте, як ми відкинули слово io. Тому що і так зрозуміло з закінченням нашого дієслова, що справа йде про мене. Так? Тому можна сказати io non mi lamento або ж просто non mi lamento. Добре? Ідемо далі. Male. Це вже, якщо ми хочемо відповісти негативно, ми скажемо male, погано. Come va? Як справи? Male, male, погано. Ще один варіант, щоб спитатися, як справи. Дуже популярний. Come stai? Come stai? Як справи? Як справи? Come stai? Тут ми відповідаємо «Sto bene», «Я добре», «Я добре», «Sto bene», «Sto male», «Я погано», «Як справи», «Як ти», «Я погано».
E tu? Come stai? Запитуємо. E tu? Come stai? А в тебе? Як справи? А ти як? А ти як? А в тебе? Як справи? Ну що, повторимо? Come va? Як справи? Bene. Добре. Va tutto bene. Все добре. Va abbastanza bene. Все досить добре. Non mi lamento. Я не жаліюсь. Male. Погано. Va male. Погано. Come stai? Як справи? Sto bene. Я добре. Sto male. Погано. E tu? Come stai? А ти як? А в тебе як справи? Ідемо далі. Наступна фраза. Відповідь. Anche io sto bene. Grazie. Anche io sto bene. Grazie. Я також добре. Дякую. Anche io sto bene. Я також добре. Anche io sto male. Я також погано. Я також погано. Grazie mille. Grazie mille. Дуже дякую. Дуже дякую. Mille дослівно перекладається як тисяча. А ми перекладемо grazie mille як дуже дякую. Так? Далі. Ti ringrazio. Ti ringrazio. Я тобі вдячний. Я тобі вдячна. Ti ringrazio. Я тобі вдячний. Я тобі вдячна. Ti ringrazio. Prego. Прошу. Нема за що. Prego. Prego. Прошу. Нема. За що? Prego. Di niente. Di niente. Аналогічно. Нема за що. Di nulla. Ще один варіант, щоб сказати. Нема за що. Grazie, grazie mille. Ti ringrazio. Di niente. Di nulla. Prego. Найпопулярніші відповіді. Ну що, як вам дається? Легко? Я впевнена, що так. Тому ми з вами 100% вже через пару уроків будемо ще битати разом італійською мовою. Ідемо далі. Non ti preoccupare. Найлюбиміша їхня фраза італійців. Non ti preoccupare. Не переживай. Все нормально. Non ti preoccupare. Та нема за що. Та ти що. Ось. Саме слово preoccupare, дієслово, означає переживати. Так? Non ti preoccupare. Ти не переживай. Не переживай. Не переживай. Все добре. Ось. Це коли ми говоримо grazie, grazie mille, дуже тобі дякую. Non ti preoccupare. Та ти що, не переживай. Все добре. Non ti preoccupare. Не переживай. І ще одна фразочка. Також їхня любима. Ci mancherebbe. Ci mancherebbe. Перекладається також як та що ти, не зважай. Не зважай, все добре, не переживай. Це просто така ввічлива відповідь. Ci mancherebbe. Та що ти, не зважай. Та що ти,
Та що ти? Все добре. Чи манки риби? Повторимо. Давайте ще раз. Прочитаємо всі фрази вголос. Стомале. Я погано. Сто бене. Я добре. Ету. Коме стай? А ти? А в тебе як справи? Анке іо сто бене. Грація. Анке іо сто бене. Грація. Я також добре. Анке іо сто мале. Я також погано. Грація мілле. Грація мілле. Дуже дякую. Ти рінграціо. Ти рінграціо. Я тобі вдячний. Я тобі вдячна. Прего. Прошу. Нема за що. Ді нєнте. Нема за що. Ді нулла. Нема за що. Non ti preoccupare. Не переживай. Ci manche ribbe. Та що ти? Cosa fai? Що ти робиш? Що робиш? Cosa fai? Cosa fai nella vita? Cosa fai nella vita? Чим займаєшся в житті? В перекладі буде по-простому. Яка твоя професія, що робиш, де працюєш? І ми будемо відповідати. Sono, я є, sono. Dottoressa, я лікар. Sono dottoressa. Sono studente, я студент. Sono poliziotto. Я міліціонер. Sono avvocato. Avvocato. Я адвокат. Я адвокат. E tu? Cosa fai nella vita? А ти що робиш в житті? А ти чим займаєшся? А твоя яка професія? E tu? Cosa fai nella vita? Sono, я є. Autista, наприклад. Я шофер. Sono parrucchiere. Я парикмахер. Я sono estetista. Я візажист. Sono estetista. Я візажист. Дальше. Voglio mangiare. Хочу їсти. Voglio mangiare. Хочу їсти. Ho fame. Я голодний. Я голодна. Голодна. Ho fame. Я голодна. Ну що ж, давайте ще раз повторимо наші фрази. Cosa fai? Що робиш? Cosa fai? Що робиш? Cosa fai nella vita? Чим займаєшся по житті? Яка твоя професія? Що робиш? Sono dottoressa. Я лікар. Dottore, лікар в чоловічому роді. Dottoressa, лікар в жіночому роді. Студенте, sono studente, я студент, як в чоловічому, так і в жіночому роді. Sono poliziotto, я міліціонер. Sono avvocato, я адвокат. E tu, cosa fai nella vita? А ти, чим займаєшся в житті? Sono autista, я шофер, я водій. Sono parrucchiere. Я парикмахер. Sono estetista. Я візажист. Voglio mangiare. Voglio mangiare. Хочу їсти. Так, тут до уваги вас, що гли читається як л в італійській мові. Тому слово voglio
читається як voglio. Voglio, voglio, voglio mangiare. Ho fame. Я голодна. Я голодний. Ho fame. Io, можна сказати ще. Io ho fame. Або просто ho fame. Так? Наступний. Voglio mangiare una pizza. Хочу з'їсти піцу. Хочу. Так, в мене апостроф немає. Використаю поки що маленьке тире. З'їсти піцу. Так, вибачайте за моє тире, але в мене не знаю, де є апостроф. Бо клавіатура ще італійська. Ось. Нехай буде. Замість апострофу зробимо кому, добре? Хочу з'їсти піцу. Voglio mangiare una pizza. Ось. І щоб сказати, я хочу з'їсти то чи друге, одне, друге, ми будемо говорити voglio mangiare і потім вже скажемо, що саме. Піца, gelato, бістекка, так? Voglio mangiare un gelato. Gelato у нас буде морозиво. Морозиво. Voglio mangiare un gelato. Хочу з'їсти морозиво. Voglio mangiare una bistecca. Хто вгадає, що означає бістекка? Хочу з'їсти. Правильно. Стейк. Хочу з'їсти стейк. Voglio mangiare una bistecca. Далі. E tu? Cosa vuoi mangiare? Питаємо, так? E tu? Cosa vuoi mangiare? A te що хочеш їсти? A te що хочеш їсти? E tu? Cosa vuoi mangiare? І відповідаємо знову ж таки. Voglio mangiare un gelato. Voglio mangiare la pasta. Voglio mangiare una pizza. Так? Hai fame? Ти голодний? Ти голодна? Sì. Oh, molta fame. Так, я дуже голодний. Так, я дуже голодна. Sì, ho molta fame. Так, я дуже голодний. Або голодна в жіночому ролі. Molta fame. Я дуже голодний. Я дуже голодна. Також замітьте, як слово «о» я прочитала просто «о», а не «хо». Тому що в італійській мові «ака», «х» не читається. Вона в них де глуха. Це літера. І «о мольта фаме». Я дуже голодна. «Но». «Но-но фаме». «Но-но фаме». Бачите, пишеться як «нон-хо фаме». А читається «non-no», «non-o», «fame». «No», «non-o», «fame». «Ні». «Я не голодний». «Я не голодний» або «я не голодна». Одинаково. «No, non-o», «fame», «grazie», «grazie mille». Дякую, дуже дякую. «Коза». Що? Vuoi fare? Що ти хочеш робити? Cosa vuoi fare? Можна відповісти нічого, як nulla або niente. Cosa vuoi fare? Що ти хочеш робити? Nulla. Niente. Або voglio fare la doccia.
Хочу в душ. Хочу в душ. Хочу прийняти душ. Voglio andare al supermercato. Voglio andare al supermercato. Хочу піти в магазин. Супермеркато в них означає продуктовий магазин, так? Ось, піти купити продуктів. Італійці говорять «Vado al supermercato». «Voglio andare al supermercato». Я хочу піти в магазин продуктів. Так? Хочу в магазин продуктів. «Voglio andare al supermercato». «Voglio andare al mercato». Це вже не супермеркато, а просто меркато. «Voglio andare al mercato» означає «Я хочу піти на базар». Базар в них буде «Меркато», просто меркато. Пишемо «Базар». «Voglio andare al mercato». «Хочу піти на базар». «Voglio suonare». Пам'ятаєте слово «suonare»? Che significa? Що означає? Che significa? Що означає слово «suonare»? «Il pianoforte». Молодці! «Suonare» означає «грати на інструменті». «Я хочу грати на фортепіано». В італійській мові «фортепіано» буде «піаноforte». «Хочу грати на фортепіано». Хочу грати на фортепіано. Voglio suonare il pianoforte. Voglio suonare la chitarra. Voglio suonare la chitarra. Хочу грати на гітарі. Voglio suonare la chitarra. О, хо, пишеться як хо, а читається як о, пам'ятаємо. О, сонно. Я хочу спати. О, сонно. Хочу спати. Гітара. О, сонно. Хочу спати. Мі п'яче. Mi piace dormire. Мені подобається спати. Mi piace. Мені подобається спати. А як ми скажемо, наприклад, співати? Cantare. Mi piace cantare. Mi piace cantare. Мені подобається. Подобається співати. Мені подобається співати. Mi piace cantare. Давайте ще раз повторимо всі наші слова. І так. Cosa vuoi fare? Що хочеш робити? Що хочеш робити? Нулла. Нієнте. Нічого. Нулла. Або нієнте. Нічого. Voglio fare la doccia. Хочу прийняти душ. Хочу в душ. Voglio andare al supermercato. Хочу в магазин. Хочу в магазин. Voglio andare al mercato. Хочу на базар. Voglio suonare il pianoforte. Хочу грати на фортепіано. Voglio suonare la chitarra. Хочу грати на гітарі. Ho sonno. Хочу спати. Mi piace dormire. Мені подобається спати. Mi piace cantare. Мені подобається
співати. Далі. Mi piace fare la passeggiata. Мені подобається гуляти. Виходити на прогулку, так? Mi piace fare la passeggiata. Мені подобається гуляти. E cosa piace a te? А що тобі подобається? E cosa piace a te? А що тобі подобається? І відповідаємо також. Mi piace la pizza. Мені подобається піца. Mi piace studiare. Мені подобається вчитися. Studiare. Вчитися. Мені подобається. Mi piace lavorare. Мені подобається. Подобається працювати. Працювати. Mi piace lavorare. Mi piace andare in palestra. Мені подобається іти ходити в спортивний зал, в спортзал. Mi piace andare in palestra. Palestra буде в нас спортзал. Тому пишемо: мені подобається ходити в спортзал. Mi piace andare in palestra. Ti piace il mio video? Ti piace il mio video? Lascia il tuo commento e ci vediamo nella prossima lezione. Залишіть коментар внизу і побачимося вже на наступний урок.